Вітаю! Ви на каналі Style Time. Вперше на цьому каналі годинник із колекції Seiko Speed Timer. Давайте трохи згадаємо історію. В 60-х роках минулого століття Seiko заявляють про себе на світових змаганнях з дуже точним обладнанням для того часу. В 1969 році компанія представляє годинник Seiko Speed Timer з інноваційним механізмом. Це був перший механічний хронограф з автоматичним заводом. Годинник на огляді із тої самої колекції, але з кварцовим механізмом. Циферблат блискучого синього кольору. На ньому розміщені три допоміжні циферблати чорного кольору, про їх призначення поговоримо трохи пізніше. Накладні годинні індекси білого кольору. На них та на стрілках яскраве покриття LumiBright. Зверху розміщено логотип Seiko та колекції Prospex. Є вікно з індикацією дати під індексом 4 години. Секундна стрілка годинника винесена окремо на лівий циферблат. Справа – 24-годинний формат часу. Знизу – індикатор запаса ходу. F – значить full, тобто повний, а E – empty, тобто порожній. В годиннику є хронограф. Запустимо верхньою кнопкою. Після цього індикатор заряду стає лічильником хвилин. На відміну від всіх інших стрілок, стрілки хронографа виділені червоним кольором. Вимірювати час секундоміром можна 60 хвилин. Секундна стрілка робить 5 рухів за секунду. Іншими словами, точність вимірювань – 0,2 секунди. По краю циферблата є шкала з відповідними мітками. Також є функція заміряти час на проміжках. Тобто ми натискаємо нижню кнопку, записуємо це значення і знову натискаємо нижню кнопку. І бачимо, що хронограф продовжував працювати, хоча й не рухав стрілками. Додатково є шкала тахіметру на ранті годинника. Перша чверть виділена червоним, інша частина – синім. Це елемент із алюмінію. В годиннику стоїть калібр V192, що працює від енергії світла. Він не потребує постійної заміни елемента живлення, а повного заряду вистачить до 6 місяців роботи у повній темряві. Точність ходу складає плюс-мінус 15 секунд на місяць. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сафірове скло з покриттям антивідблиску з внутрішньої сторони. Скло випукле. Корпус із нержавіючої сталі. На бічних гранях – дзеркальне полірування, на вушках – сатинування. Діаметр корпуса – 41,4 мм, товщина складає 13 мм, відстань від вушка до вушка – 45,9 мм, вага – 164 грами. Комплектується сталевим браслетом шириною 21 мм на початку. Ланки сатиновані, браслет трохи звужується, застібка з кнопками. Ось так виглядає на моїй руці. Обхват 16 см. Задня кришка загвинчується. Тут вказані основні характеристики моделі. Ціна – 678 євро. Приміряти можна в нашому магазині в Кропивницькому або будь-де на пошті. Для замовлення скористайтеся посиланням в описі до відео. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!